Вчорашній наш підривник по метро також сьогодні встановлений і затриманий. Ним виявився 44-річний, що мені стало дивно, житель Буковини, який в стані алкогольного сп'яніння поспорив своїм другом і вирішив зробити такий сюрприз, чернівчанам. Вирішив, що він революціонер, і коментував, що це дії одної з політичних організацій. Людина ніколи не брала участі в жодному політичному русі. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, позвонив спочатку на 101, потім на 102, потім на 103. Сьогодні він затриманий. Йому пред'явлено звинувачення, чекає його суд. Санкція статті передбачає до 6 років ув'язнення. З цього приводу ще раз наголошую, що він не має ніякого відношення до ніяких політичних організацій, що такі речі будуть суворо каратися буковинською міліцією і судом, і законом. Тому що уявіть собі, які думки були в тих людей, які купляли продукти, в основному це жінки, які обслуговували, сиділи на касах, також жінки. І ми в такому терміновому порядку провели евакуацію. Зрозумієте, кожен переживає за своє життя. Життя – це найдорожче, що в нас є.